Мої вітання усім. Чому на державу насувається демографічна криза? Які основні закони прийняли нардепи у 2021 році? Ну і що можна купити за 1000 від Зеленського тим, хто вже провакцинований? Мене звати Ірина Кудря, і це проект «На тижні». Отож, сьогодні дивіться про таке. Міністр охорони здоров'я на Волині. Коли ж наша область вийде із червоної зони? Куди витратити 1000 від Зеленського за вакцинацію? Коли Різдво? 25 грудня чи 7 січня? Якої погоди чекати волинянам на Новий рік? Ну, розпочнемо ми ще з однієї основної події на тижні. Якщо ви бухгалтер, архітектор, лікар або ж журналіст, то будьте готові охороняти свою країну на випадок війни. На тижні Міноборони затвердило новий перелік спеціальностей та професій жінок, коли їх можна вважати військовозобов'язаними. Цей наказ набув чинності ще 17 грудня. Більшість жінок, призваних під час мобілізації, будуть проходити військову службу на медичних посадах. Вони будуть лікарями, санітарами чи медсестрами. Ну, а також зможуть працювати у підрозділах зв'язку. Моя колега Ольга Матвєєва взялася перевіряти, хто ж зможе потрапити на війну серед жінок і чи готуватися кожній із нас. У 2015 році Майя Москвич повернулася до Луцька із зони бойових дій. Я служила в час, коли дівчатам не було дозволено обіймати військові посади, і про це навіть не говорилося. Тож, коли по поверненню треба було ставати на військовий облік, виникли труднощі. Зробити це вдалося аж через 2 роки, адже професія Майі, бухгалтерка, не входила до переліку спеціальностей, представниці яких є військовозобов'язаними. Нині ж у Міністерстві оборони України цей список значно розширили. Таким чином воно створює резерв людей, які готові будуть стати на захист України у випадку повномасштабного вторгнення. Тобто для мене це сигнал, що держава усвідомлює реальність небезпеки. Тепер до переліку входять рестораторки, архітекторки, журналістки, бібліотекарки, психологині, навіть музикантки і ще десятки професій. Ставати на військовий облік зобов'язані тисячі українок віком від 18 до 60 років. І ті, хто щойно здобув спеціальність, і ті, хто вже працює. Тобто жінка військово зобов'язана, яка підпадає по своєму, наприклад, бухгалтер, візьмемо бухгалтера, вона повинна, по-перше, повідомити свого керівника підприємства, по-друге, вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування протягом 2022 року, до кінця 2022 року. Відповідальність за невиконання такого обов'язку покладатимуть не на жінок, а на керівників компаній, в яких вони працюють. Тобто директори повинні проконтролювати, чи всі працівниці компанії стали на військовий облік, а також перевіряти наявність військового квитка у нових. За прийомну роботу без цього документа загрожує штраф. До слова, в Україні за 6 хвиль мобілізації призвали майже 200 тисяч людей, серед них і жінок. Були, призивалися жінки за мобілізацію, але жодна жінка без її згоди на цю службу не попала. Рішення розширити перелік професій спрямоване на те, аби всі в країні розуміли, що робити у разі години ікс. Та чи дійсно це означає, що ми на порозі повномасштабного вторгнення? Проводиться якісна кількісна характеристика всіх військово-облікових спеціальностей, для того, щоб ми мали чітко зрозуміти, і тільки в крайній необхідності такі військові спеціалісти, жінки, будуть використані на військову службу. Дійсно, в разі введення воєнного стану або і в особливий період під час мобілізації. До кінця цього року Міністерство оборони України напрацює алгоритм того, як жінки ставатимуть на військовий облік. Але кажуть, схема особливо не відрізнятиметься від постанови військовозобов'язаного чоловіка. Водночас вперше за тривалий час на Донбасі тихо. Продовж минулої доби проросійські бойовики вогонь не відкривали. Як заявили в українській делегації тристоронньої контактної групи, під час останнього засідання сторони досягнули порозуміння щодо необхідності відновлення дії режиму припинення вогню. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну а тепер до тем медичних. Волинь досі залишається у червоній карантинній зоні. Ну а все через те, що 20% від усіх зроблених ПЛР-тестів на Волині мають позитивний показник. На тижні в області побував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зачепили проблему низької народжуваності і ситуації з зарплатами медиків. Усіх насторожує той факт, що за даними ООН, до 2050 року кількість населення може зменшитися на 10 мільйонів осіб. Чи загрожує Волині демографічна криза? І які висновки міністра? Далі.
перинатальний центр та відділення дитячої онкогематології. Екскурсії такими локаціями провели волинські медики міністру охорони здоров'я Віктору Ляшку, який побував у Луцьку в рамках робочого візиту. Зазначимо, що разом з ним до обласного центру приїхала ціла делегація медиків з різних областей України. Під час візиту Ляшко анонсував протягом 2022-2023 років масштабну реконструкцію дитячої лікарні. Заклад увійшов до переліку тих, що реконструюють за кошти держбюджету. Опісля екскурсії у Палаці культури Луцька відбулося засідання колегії Міністерства охорони здоров'я. Тема виїзного засідання стосувалася питання охорони материнства та дитинства. В стратегії людського розвитку, яка була прийнята Радою національної безпеки і оборони і введена в дію рішенням, точніше указом президента, в червні 2021 року, передбачено декілька заходів, які стосуються охорони здоров'я. Йдеться як про розширення мережі перинатальних центрів, так і про збільшення фінансування за пакетами НСЗУ щодо охорони материнства і дитинства. Реалізація цих заходів, на переконання міністра охорони здоров'я, дозволить закласти фундамент здорового майбутнього України та формування здорової нації. Програмі, інфраструктурній програмі, яка відбувається під егідою президента України, велике будівництво на 2022 рік, передбачено будівництво, реконструкція, технічне переоснащення як мінімум 48 лікарень. І в цих 48 лікарнях в кожному регіоні буде реконструйована, переоснащена, можливо, і побудовано новий корпус, одна обласна дитяча клінічна лікарня. Опісля засідання колегії міністр погодився на короткий прес-брифінг. Зазначимо, що журналістам дозволили поставити Віктору Ляшку лише три питання. Серед них одне з найважливіших – про підвищення зарплати медикам. Бюджет 2022 року передбачив відповідні кошти, додаткове збільшення програми медичних гарантій на 34 мільярди гривень для того, щоб відбулося збільшення заробітних плат медичних працівників, медичних сестер на рівні 13 500, для лікарів на 20 тисяч гривень. У першу чергу, каже Ляшко, це стосуватиметься закладів охорони здоров'я, які працюють з Національною службою здоров'я України. Але і відомчі заклади охорони здоров'я, зокрема всіх, хто підпорядкований Міністерству охорони здоров'я, також буде збільшення заробітних плат для лікарів. Не оминув міністр охорони здоров'я і теми карантинних зон. Адже Волинська область – одна з двох в Україні, які залишаються у червоній зоні. Причина – понад 20% зроблених ПЛР-тестів показують позитивні результати, тобто інфікування. Це фактор, який сьогодні ще впливає і не дає можливості Національній комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій приймати рішення про переведення Волинської області в жовтий рівень епідемічної небезпеки. Разом з тим, каже Віктор Ляшко, кількість госпіталізованих та завантажених ліжок з киснем говорить про те, що пік захворюваності йде на спад. Також Віктор Ляшко наголосив на особистій відповідальності волинян. Він порадив вакцинуватися, носити маски та уникати масових скупчень на свята. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Ігор Куліков, 12 канал. Ну, от щойно ви бачили приїзд міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка на Волинь. Ну і зрештою ті проблеми, які були озвучені, найосновніші. Чого ж чекати медикам, ну і волинянам? Ми досі залишаємося у червоній епідзоні. Розпитаємо про це і не тільки. І про рік парламентський. Ірина Констанкевич, вона у нашій студії 12 каналу. Пані Ірино, вам вітання. Доброго дня. Ось ви знаєте, дійсно, запитаю про міністра, ви з ним бачилися, ви писали про ті основні виклики, які стоять перед медициною нашого краю. Що насторожило? Ну, найперше, скажу, що приїзд міністра, і не тільки міністра, а вперше на Волині була і очільниця Національної служби здоров'я, і керівник парламентського комітету пан Радуцький. Тобто це, знаєте, таке було комплексне виїзне засідання колегії Міністерства охорони здоров'я. І дуже добре, що приїхало так багато знаних і відповідальних людей, які мали би можливість подивитися на охорону здоров'я в масштабах от окремої області. Привіт був врочистий, так би мовити, тому що дивилися організацію перинатальної служби, і, зокрема, наш перинатальний, а він, на думку якраз уже гостей, на найвищому рівні, і вони відзначили, що це флагман змін, тому роботу перинатального, але це спільно із депутатами обласної ради, тому що
тільки спільними зусиллями цей проект стартував, і він був дуже дорогим і для обласного бюджету, і для інших додаткових ресурсів. Тому було відзначено на відмінну оцінку, вручена відзнака пані Ірині Горавській. І насправді це відповідає дійсності, тому що ну, зробити таку велику роботу спільно із колективом трьох закладів охорони здоров'я за такий короткий час, це було непростим завданням. І, власне, якість цієї роботи дала можливість вийти на новий рівень. Було враховано, що зроблено, і на 22-й рік наше оце об'єднання перинатальне і все, що включено, до великого будівництва, тобто це вже буде на державному рівні, будівництво дитячих обласних таких об'єднань, і великі державні кошти будуть спрямовані на у Волинську область. Тому я вважаю, що це перемога і це заслужено. Але паралельно ми намагалися говорити і про інші питання, зокрема, які стосуються не тільки перинатальної допомоги і охорони дитини, і акушерства, так. Тому що насправді від здоров'я дитини багато залежить, яким буде здоров'я дорослих. І питання демографії – це теж питання, яке напряму корелює із цим. І недаремно, що ось в тих презентаціях, які були представлені на цьому засіданні, ми побачили страшну цифру про те, що за 30 років народжуваність в Україні скоротилася на 40% і нестримно вона зменшується. Був такий цікавий слайд, де показана Україна через обласний зріз і кількість народжених, новонароджених за 20-й рік і 21-й. Так я вам хочу сказати, що от південь області України, вони показують дуже низькі показники народжуваності. І от навіть якщо співставити Волині, то у нас понад 10 тисяч народжуваності. Тоді, коли от Херсонська, Миколаївська, от Південь України, це 6 і трошечки вище тисяч. Тобто, це картина, ну, має у влади викликати велику стурбованість і має бути відповідна реакція. Ну, от на Волині ця реакція продемонстрована в такий спосіб, що ми дбаємо через розбудову такої інституції, як перинатальний центр. Це говорить про те, що є безпека в тому, що можна безпечно народити дитину, правильно, і отримати всі послуги. Але ж стоїть питання, що далі. Це має бути забезпечена уся ланка охорони здоров'я, яка, я міністрою про це говорила, гарантована Конституцією статтею 49. І тут йдеться про те, що якщо на пакети пологові держава з 22-го року збільшує кошти, і практично до 20, подекуди до 30 тисяч гривень, в залежності від пакета. Це послуга на пологи для закладу. Так, але ще на лікування і особливо складних збільшується від 150 навіть до 300 тисяч. Другим позитивним ще є моментом, що вперше ось на наступний рік будуть виділені в державному бюджеті кошти для спинальників. Тобто ті, хто мають вроджені вади, це великі гроші. Ми пам'ятаємо, як збирали усією Україною хлопчику, якому треба було на лікування понад 2 мільйони на один укол, 2 мільйони доларів. Це велика кількість орфанних дітей, вони в нас є. Гроші на це в бюджеті передбачені. Але не в тій мірі, які вони мають бути. І от про що говорив міністр, і мені це, наприклад, мені не імпонує, це те, що мають включитися у цю роботу на усі 100% територіальні громади. І я намагалася донести і міністру, і керівникам, чиновникам із цього напрямку про те, що територіальні громади, от, до прикладу, Волині, вони не мають таких спроможностей, щоб покрити повністю медичну послугу. Бо ж не забуваємо, що громади закривають освітню послугу, тобто держава дає тільки на зарплату вчителям і педагогічним працівникам, а усі інші – це комунальні видатки, утримання, це все територіальні громади. Працівники, безперечно, так, все це громади. Інфраструктура – це теж громади, соціальний захист, ми бачимо, з наступного року теж хочуть перекласти на громади. Та, пані Ірино, погодьтеся, навіть ЯГОЗУ,
якою укріплюють зараз кордони, так, беруть, поклали на громади. І тому покласти охорону здоров'я, ну це не реалістично. І... А це і цукровий діабет, я теж розумію, десь покривання. Цукровий діабет – це реімбурсація, і вона якраз є в законі прописана, що це з державного рівня. Але є ще велика кількість нозологій, велика кількість хворих, які, на жаль, не покриваються. І... Що міністр на це сказав, що дійсно потрібно думати раціонально в державі, де брати гроші? Вони якраз говорять про раціональне. На чому стоїть міністерство? Зараз вони хочуть запустити медичну реформу в дещо відмінному варіанті, який пропонувався дотепер. Якщо ми пам'ятаємо, раніше говорилося про медичну реформу, яка буде на первинному рівні, на вторинному, третинному рівні. От, то зараз от останній законопроект, про який так багато говорили, що 4 голосів забракло, насправді вже пропонується інша конфігурація, і якщо ось дотепер були опорні лікарні, які постали на укрупнених, так би мовити, районах, то тепер ми бачимо, що вже нема опорних лікарень, натомість є кластери. І кластери – це ще одна із прихованих форм оптимізації лікарень. Бо вже, наприклад, на Волині пропонується 2 або 3 кластери. Це простими словами для тих, хто нас не розуміє. Що це укрупнення, це укрупнення із центром в Луцьку, в Ковелі і, можливо, в одному із міст або Нововолинськ, або Володимир-Волинськ. Але це укрупнення другого рівня закладів? Другий і третій об'єднається в одне і буде називатися спеціалізована допомога. Це умовно заклад, який зараз на відродження Луцька міська клінічна лікарня, приєднається до обласної. Ну так, плюс-мінус. Тут інше питання. Тут прозвучало, що не можна було об'єднувати вторинку із первинкою. Тут я це не буду говорити так. Вони об'єднані. Тому от в цьому законопроєкті 6306, який ми розглядали на останньому тижні парламентському до Нового року, якраз ми побачили без попереднього обговорення експертного, без попереднього, знаєте, такого пілотування, такі новації, тобто кластери, об'єднання вторинки і третинки, відсутність опорних лікарень, перекладання максимального зобов'язання на територіальні громади. І мене це, чесно кажучи, дуже непокоїть. Тому що я розумію, що уся Любешівщина незрозуміло, де і як буде лікуватися. Що тоді з Камінь-Каширською районною лікарнею, яка стала опорною лікарнею, її, по-перше, ще не укомплектували на всі 100%. КТ там немає, достатньої техніки для діагностування немає. Як їй бути? Аналогічно по Маневицькій лікарні. Вона теж стратегічна, тому що це зона 30-кілометрова біля атомної електростанції, це транспортні магістралі. І замість того, щоб ці лікарні посилювати, і вони на своєму рівні вторинному, вони якраз могли би дати не обов'язково високоспеціалізовану допомогу, а ось якраз загально, то цього уже, ну, поки що ми не бачимо в тому законопроєкті. І саме тому ми не голосували. До речі, але ж от навіть в цьому законопроєкті вже є 100% прописано зарплати, що вони будуть вищими. Ну, чи це до бюджету вже більше ближче? Дивіться, в цьому законопроєкті насправді цього немає. Хоча передбачені оці організаційні форми. Що я маю на увазі? Якщо укрупнять отак лікарню і зменшиться і так мала кількість медичних працівників вдвоє, то замість того, щоб їм платити там 8 тисяч гривень, вони отримають 20 тисяч гривень. За рахунок звільненого працівника. Звичайно. Десь. Так. Тому це не продуктивний шлях, і це неправильний шлях. В яку б я лікарню не приїздила, мені усі керівники громад і головні лікарі, точніше директори, говорять про те, що дефіцит кадрів, медичних працівників. Я була в полках, дефіцит. Вони не можуть відкрити, законтрактуватись на нові пакети медичних послуг, тому що немає кадрів, ніхто не хоче їхати в колки. Я була в Любешові, аналогічна проблема, кадри. В Маневичах кадри. Тобто немає житла, немає зарплати, і хто вам поїде з якоїсь іншої лікарні? Так, тому... правильно. Знайти неонатолога, який мусить бути в пакеті послуги, умовно, на прийняття пологів, щоб залучити так, ці 30 тисяч на одні пологи,
підлоги, треба мати команду. Усі. А на таких умовах ніхто не хоче формувати ту команду. І тому це неправильний принцип, який от власне прозвучав від уряду, про те, що це питання територіальної громади. Територіальна громада не може купити житла, щоб забезпечити, ну, там, один пакет для 6 лікарів. Громада не має можливості для того, щоб, ну, профінансувати утримання лікарні. І я вважаю, що це солідарна відповідальність держави і громади. Але більшою мірою за це відповідає держава, тому що так записано в Конституції і в бюджеті ці кошти є і могли бути. І знаєте, от остання крапля, от ми так багато дискутували із міністром, і він говорив про те, що в нас коштів немає, і що ми не знаємо, де знайти ці ресурси. А вчора з'явилася інформація про те, що Конституційний суд розглядає постанову, в якій вони мають повернутися до тих шалених зарплат, які ми Верховною Радою, власне, пам'ятаєте, ще постановою в травні 19-го, так, ми їх на період карантину, ми їх призупинили на нарахування їм таких зарплат. Так ось, що вони хочуть? Вони вчора мали це скасувати наше рішення, що воно не конституційне. Повернути собі назад. Повернути ці величезні зарплати в 300 тисяч. Більше того, вони хочуть завести період, що їм ці кошти не давали. Повернути, повернути всі ці кошти. І от, знаєте, ну, от руки опускаються. Тобто тут ми обговорюємо про кілька тисяч, які треба додати лікарям, вчителям, багатодітним, тому що я буваю, спілкуюся пенсіонерам, які от на тих зарплатах по 3 тисячі. А тут є каста, оця еліта суддівська. І, ну, я не знаю, тут, напевно, уже до кого апелювати? До правоохоронних органів, якщо Конституційний суд дозволяє собі такі свавілля. Ви сказали, до речі, про вчителів з зарплатами медиків. Це теж таке питання спірне, яке я собі зрозуміла. Треба зайти в 2022 і побачити, як воно буде. Воно буде, тому що грошей немає. Усі. Дивіться, вони є в бюджеті, передбачені ці кошти на збільшення зарплати лікарям, медичним працівникам. І оскільки це обіцянка 20 тисяч там. 20 тисяч. І оскільки це зобов'язання президента, він про це сказав, воно буде виконане. Але стоїть питання, за рахунок кого, тобто в який спосіб, чи не скороченням, адже у нас і так дефіцит лікарів. І друге, чи це буде тільки базовий рівень, а далі будуть йти нарахування, чи це всім така урівнялівка буде. Бо ж про що я хочу сказати, це, до речі, ми на одному із обговорень з Горавською Іриною Іванівною обговорювали це питання в ефірі, вона каже, от в нас є такі лікарі, які працюють, проводять надскладні операції, і ці операції нейрохірурги навіть. Так, самі, так. От вони здійснюються лікарями міжнародного такого визнання. І це дуже дорога операція. І не може лікар ось такого рівня, такого статусу отримувати таку зарплату, як, скажімо, той лікар, який працює, ну, на не такій, не надскладній роботі. Тому це питання має бути врегульовано. Хто більше працює, хто виконує складнішу роботу, той має отримувати більше. Отже, це ми будемо пропонувати як наші правки до цього закону, який внесли депутати, про кластери. Ми будемо пропонувати все-таки правки, щоб медицина була доступною, щоб не тільки міські жителі і жителі великих мільйонників мали можливість обирати, чи йти в державну, чи йти в платну, чи обирати послугу, умовно кажемо, за 2 тисячі гривень, чи за 12, чи за 22 і таке інше. Сільський житель, незаможні люди, вони позбавлені можливості вибору. Їх просто штовхають до якоїсь такої безвиході в цьому питанні. Ви знаєте, ви згадали про виступ президента і про його анонсовані суми, які він говорив, так? І ви сказали, що він зобов'язаний виконати, так, бо він поназивав. Але там було дуже багато цифр. Ви чули цей виступ? Це було в перше грудня.
грудня це був так, день референдуму 30-річного нашого. Це якраз були брифінг, власне, не брифінг, а це була зустріч із журналістами, багато чого називалося. Я не хочу зараз критично про це говорити, але ми пам'ятаємо і зобов'язання перед вчителями, і про зарплату в 4 тисячі євро. Але, на жаль, не виконується навіть той закон про освіту, який був ухвалений у 2018 році, там, де передбачено зростання зарплати вчителям. І ми, як партія «За майбутнє», ми ще в 2019 році подали постанову, яка має скасувати цю заборону, ці обмеження на зростання зарплати. Але вона лежить теж під сукном. От багато таких законодавчих ініціатив, вони лежать під сукном. От, до речі, ви знаєте, коли читала підсумки роботи, от навіть вашої депутатської групи, яка в парламенті, я б не сказала, найменша, вона все одно має право голосувати і дієво реагувати на зміни, 400, понад 400, так, оцих різних законодавчих ініціатив було подано. Не всі проголосовані, не всі були підтримані. Що втрачено за цей рік? Що таке найболючіше, що було реально для людей, але його сьогодні немає? Знаєте, от ми обговорювали, чим для нас запам'ятався цей рік, і безперечно цей коронавірус і ці обмеження, вакцинація. Погодьтеся. І для мене є ключові, напевно, віхи. З одного боку, це та віха, яка нас, мене переповнює гордістю, це все-таки 30 років незалежної нашої держави, те, що ми говоримо, що ми 3 десятиліття вже є самостійними, і хоча ми маємо війну, хоча ми маємо проблеми з економічною несамостійністю, але я усвідомлюю, наскільки це важливо, здобути було нам цю незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Тому це ключова подія нинішнього року. Утвердити головне тепер, правда? А з іншого боку, я називаю цей рік не роком незреалізованих можливостей. Насправді були усі передумови підготувати навіть в умовах коронавірусу, нестабільності, все ж таки побороти негативні явища і запускати економіку, як це відбувається в інших країнах світу, і Європи, і інших континентів. І це економічне правило, що після спаду йде піднесення, йде відродження. І знаючи ці економічні закони, потрібно було вмілим менеджерам, умілим керівникам все-таки по-іншому планувати цю роботу. На жаль, від найвищого рівня виконавчої влади до ось обласного я не бачу цієї роботи. І тому в мене є великі певні сумніви, що 22-й рік буде успішним в плані реалізації економічних завдань. А от саме без економіки нам буде складно розбудувати і оборонну незалежність, і інформаційну незалежність. Нам складно буде незалежність загалом держави говорити, тому що ми не є в цих сегментах самостійними. Ви знаєте, коли фактично в той період, як закінчувався останній парламентський тиждень цього року, і коли стояли ФОПи під стінами, мені згадався попередній рік, коли вони так само стояли. В той же самий період вони просили відтермінування тих законів, які будуть тиснути на малий і середній бізнес. На вашій сторінці у Facebook теж написано, що ми від цього постраждаємо. Ми хотіли зробити якісь ініціативи, але нам їх не дали. Це теж була постанова, яка була внесена буквально напередодні от завершення цього року. Що тут не вдалося? З тим, що могло би допомогти нам розвиватися в економічному плані те, що ви кажете, Іро, для малих бізнесменів? Ну, ось дивіться, що я вам скажу. Є публічна інформація про те, яка кількість у нас малих підприємців. Є інформація про те, як вони, не чекаючи від держави нічого, як вони розбудовували свій бізнес, як вони забезпечують робочими місцями інших людей. Є інформація про те, які вони сплачують податки, і яку велику роботу вони, не чекаючи від когось подачок, яку вони вже зробили. Тобто
Я не буду зараз ваш ефір заповнювати цими кількісними показниками. І замість того, щоб цим людям подякувати в той час, коли у нас велика економіка не працює, коли в нас корупція з'їдає левову частку із наших бюджетних грошей. Коли ковід обмежує роботу. Коли ковід обмежує, коли середній бізнес намагається ось хоч трошки вирватися і дорости до міжнародних стандартів. І замість того, щоб починати із податкових канікул або із послаблення податку для тих, хто якраз наповнює бюджет, їх починають душити горло. І ми не один раз про це говорили, що давайте по-іншому працювати, що все ж таки треба той принцип сита, знаєте, воно і так діряве, то треба дірки закривати, а не з цих витискати останні соки. І якраз за майбутнє пропонували шляхи вирішення цих питань, якщо ви прочитаєте, Ігор Петрович Палиця, як лідер нашої партії, не один раз давав свої пропозиції, але їх не чули. Тому ось ми вважали, що це не шлях і неможливий шлях, неприйнятний зараз шлях видушувати останні копійки із малих підприємців. Ми зібрали підписи під постановою, яку ініціював тоді ще покійний Антон Поляков, а потім, власне, цю справу продовжила Анна Скороход про скликання позачергової сесії і відтермінування цієї норми розрахункові апарати для малого бізнесу ще на один рік, щоб вони підготувалися і в час пандемії, ну, стали міцніше на ноги. Ну, хоча б вийти, правда? Знаєте, тож, я вам скажу відверто, я багато спілкуюся з малими підприємцями. Мені боляче слухати про те, як вони насправді виживають. Там ніхто не збагачується, там немає надприбутків, там немає того, що є, це неспівмірні багатства із тим, що, ну, скажімо, в Ахметова за рік на тій груді. Там колосальні надприбутки, гіперприбутки. Тут взагалі це, ну, якщо співставити, це мізер. І в даному випадку я хочу сказати, що центральна влада обрала не тих людей за об'єкт для фіскалізації. Що було під час того, як мали би виносити постанову на цій позачерговій сесії? Що було, ну, дивіться, ми розглянули питання, оголосили, що буде позачергова сесія. Прийшли депутати, ну, ми як ініціатори, група «За майбутнє», були депутати з «Довіри», були «Батьківщина», були інші, але «Слуги народу» дали тільки 30 з лишнім голосів, тобто фактично, фізично було присутнє. І, по суті, вони зірвали це позачергове засідання. Тобто ми внесли цю постанову на розгляд, але голосів на те, щоб її ухвалити, у залі не було. Тому виступив пан Гетьманцев, саме він своїми такими крайніми цими поглядами, він якраз є автором цих таких змін, але я вважаю, що за тим іде руйнація. Ви знаєте, от ще не так багато часу залишилося. Тисяча, яка має допомогти від президента підняти бізнес, що стосується культурного бізнесу, кінотеатрів, а також тих, хто продає сьогодні книги. Тут можна буде допомогти тим, хто втратив під час ковіду, ну і допомогти іншим, які сьогодні жевріють на ринку. Ну, дивіться, це неспівставні речі, тому що ті втрати, які має малий бізнес, ну, але якщо ми говоримо, от ви запитуєте, туристичний бізнес, він не отримає з цих грошей. Транспортники, вони не отримують нічого. Тільки часткову підтримку тримають галузь книговидання. Безперечно, вони потерпають потім галузь розваг. Це кінотеатри. От міністр виступив з ініціативою підтримати музеї. Дуже добре, що з'явилася ініціатива підтримати місцеві видання передплати. І, до речі, мені сьогодні на телефон прийшла інформація, що мені теж надійшла 1000 гривень, я можу скористатися. І ви знаєте, я от з тієї тисячі думаю, на що? Куди? Чи музейникам переказати? Бо я б дуже хотіла підтримати 3 волинські музеї, ключові музеї, які втратили в час пандемії. І загалом волинський бізнес,
туристичний потенціал за цей час коронавірусу втратив практично 80% надходжень. Це дуже багато. Але разом з тим мені б хотілося підтримати і наших газетярів, тобто районки, це і Камінь-Каширське Полісся, і Нова Доба, і Нове Життя Любешівське, тому що їм вкрай складно. І я розумію, що це капля в морі. Тобто мають бути значно більші кошти, значно більші можливості, а не утиск, а не дискримінація, а не чиновницька така бюрократія, регламентація. Це має бути прийнято на засіданні уряду рішенням вищих керівників. Так, ну, але вони, от бачите, як працюють. Вони, коли ти, я от дивлюся, ще поки вони експерти, вони це чують. Як тільки стають високими чиновниками, столичними чиновниками, дуже швидко забувають про реальне життя. І це боляче. Але ви знаєте, ми тут в реальному житті на Волині, у нас фактично вже ось на носі Різдво. Тих, хто буде святкувати його за одним календарем, за іншим, але байдуже за яким календарем. Головне, що ми живемо в період різдвяно-новорічних свят. Що ми можемо людям сказати? Бо висновки то не дуже такі втішні, але ж хочеться, знаєте, хочеться вірити в добро і в чудо. Щоб ви їм позичили по той бік екрану? Не позичили в плані позичити, а побажати. Я би, знаєте, хотіла нашим волинянам рідним все ж таки побажати у переддень таких світлих і величних свят, як Різдво Христове, Новий рік, бо завжди це початок, це завжди оновлення, це завжди відновлення, побажати позитиву, побажати радості, світла, добра, здоров'я, отаких, знаєте, простих, людських і важливих речей, без якого ні кожен з нас особисто, ні наша волинська громада, ні наша Україна не має майбутнього. І, напевно, в такі непрості часи нам треба об'єднатися. Об'єднатися у тому, що ми маємо свою державу, ми маємо рідну землю, ми маємо дорогих нам людей, які дають життя. Тож, давайте вірити, що з Господньою Божою підтримкою у цей час, коли все зароджується і починається, ми маємо теж початок. Я бажаю всім тепла, любові і віри, що в нас все буде добре. Вітаю! Знаєте, я вам теж бажаю, щоб все було добре в парламентських тижнях 2022 року. Нагадую, гостем нашого проєкту на тижні була Ірина Констанкевич, народний депутат України. Всього вам найкращого. Дякую, пані Ірино. Ну і усім нагадую, що ось далі, традиційно, на продовження цих привітань ми будемо дивитися про те, коли ж волинянам відзначати Різдво, 25 грудня чи 7 січня, за яким календарем ми його святкуємо, ну і як про це взагалі говорять люди на вулицях, що їм ближче. Тож далі наш спецрепортаж у проєкті на тижні. Насправді і православні, і католики святкують Різдво Христове в один день, 25 грудня. Хоча ця дата народження Ісуса Христа умовна. Ані в Біблії, ані в жодному іншому документі її не знайти. Владика Михаїл показує дві церковні книги Мінеї, де однакові дати святкування Різдва. Рождество Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Святкування Руської Церкви. Місяць грудень, 25-й день. Різдво Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Традиція святкувати Різдво Христове 25 грудня в католиків, як бачимо, однакова із православною церквою в Україні. Однак роблять вони це за різними календарями. На Заході – за Григоріанським календарем. А, наприклад, в Росії, Грузії, Сербії та в Україні велика кількість віруючих відзначає його за Юліанським календарем. Вони святкують за Юліанським календарем, тобто 7 січня, ми святкуємо 25-го. Це вже показує, що це не є щось таке важливе, що перешкоджає об'єднанню християн. Є такий підрахунок, що в 2801 році ці календарі внаслідок оцих незбіжностей, вони зійдуться і буде Різдво. Але це ще дуже довго чекати, 800 років. Чекати 800 років потрібно для того, що є розбіжність між самими календарями. Земля робить оберт навколо сонця на 12 хвилин повільніше, ніж думали давні римляни, які жили за Юліанським календарем. Відтак Різдво помалу почало наближатися до весни, а ось Пасха – до літа. За 1500 років, тобто в 15 столітті, Юліанський календар відстав на цілих 10 днів. Саме тоді і виникла потреба провести реформу і запровадити в Європі ще один календар – Григоріанський. Але не всі країни перейшли на нього. На Україні це до, скажімо так, до середини
50-х років це було дуже велике значення, тому що українці не хотіли себе ідентифікувати, західні українці, греко-католики в тому числі, не хотіли себе ідентифікувати з поляками. Тобто є поляки, а є ми, русини, українці. Це була політична така річ. На думку митрополита Луцького і Волинського Михаїла, українці повинні жити за своїм власним календарем. Але це григоріанський і юліанський календар. Українцям взагалі не потрібно зациклюватись на календарях, тому що українці завжди новий рік, як новий період, нову епоху святкували 21 березня. Митрополит Київської всієї України Епіфаній наголосив, що особисто підтримує перехід святкування Різдва на новий юліанський календар. Проте процес цей має відбутися поступово. Нас так розділень є достатньо. Нас намагаються ділити і за мовою, і за релігією, і за іншими якимось чинниками. Але ми покликані проводити найперше просвітницьку роботу. Хоча ми святкуємо 25-го. Просто за різними календарями. Так, цю помилку треба буде виправити, але традиція є традицією. Традиції – це те, що об'єднує усіх саме на різдвяні свята. Однак за роки незалежності в Україні з'явилося все більше родин-заробітчан, які живуть фактично на дві держави і на два Різдва. Вони їздять на заробітки там. І вся Європа, яка святкує там 25-го числа, в них це вихідний, вони повертаються додому. А тут виявляється ще пістане Різдво. І тому вони шукають, де би була маленька можливість піти помолитися, щоб це було, окрім молитви, ще й застілля, сімейне свято, родинне свято. Про Європейський Союз і не тільки кажуть сторінки історії. З'їзд монархів у січні 1429 року підтверджує, що в плані безпеки та економічного розвитку Західна Україна завжди рівнялася на країни Європи. Радіус 1000 кілометрів. Чому? А тому, що кордон України. Оце ж у нас Україна. І дивіться. В межах наших інтересах Москва, Берлін, під самий Брюссель, Стамбул, Хельсінки, Стокгольм. Оце все радіус 1000 кілометрів. От чому з'їжджалися тут. Однак, як відзначали Різдво, періоду з'їзду монархів невідомо. Але у родинах багатьох українців вже склалися традиції відзначення цього цілого періоду різдвяних новорічних свят, які триватимуть від 24 грудня аж до 7 січня. Ми були б раді святкувати разом, і ми раді тепер, що ми святкуємо в різні тижні, тому що ми починаємо святкування, потім до нас доєднуються православні греко-католики, наші брати і сестри, так що це може довше просто святкування в нас виходить. Близько 400 прихожан костелу святих Петра і Павла будуть відзначати Різдво 25 січня. Але це лише офіційна частина вірян на Волині, їх значно більше. Тим часом кожен має право вирішити, як в його родині святкувати Різдво і за яким стилем. Адже офіційно в нашій державі від 2017 року 25 грудня – вихідний день, як і 7 січня. Було б краще, звичайно, щоб 25-го, щоб всі разом в один день. Аби люди осознано розуміли, що вони святкують, тоді б число не мало різниці, розумієте? А просто п'янка чи гулянка для людей – це свято, розумієте? Це людина має осознано підходити до того, що вона святкує. А тоді вже підходимо до числа, розумієте? Що це? Чи те для людини святе, чи не святе? Це просто подія, щоб сісти за столом. Хочу переучити на 25-те, але тяжко. Як, чому? Через те, що це вже традиція? Тому що людей як таке тяжко відучити, як то от вперлися і все. І хоча Україна на порозі календарної реформи і переходу на новоюліанський календар, більшість кажуть, цей процес має бути добровільним і поступовим, адже традицій не забереш. Є звичка, от звичка сьомого. І цю категорію людин. Тому сказати, що ми через 2 роки чи через якийсь термін перейдемо на якусь відповідну дату – це глибока помилка. Це будуть створювати зовнішні обставини, коли люди еволюційно прийдуть до розуміння, що ось 25-те – це в нас 25-те. Я впевнений, що найлогічніше в цій частині України вже сьогодні святкувати Різдво Христове 25 грудня. Хоча на який би день не припало Різдво у вашій родині, найголовніше пам'ятати, що це свято єдності, віри, великої надії і спільної молитви. Щоб Господь нас рясно благословив, дав нам насамперед мир, дав нам теж розум, дав нам любов один до одного, щоб наша країна ставала би кращою. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Поїхати на Різдво за 1000 для вакцинованих або купити собі книжку чи абонемент до спортзалу. У межах програми є підтримка, яка передбачає виплату 1000 гривень повністю вакцинованим проти COVID-19 громадянам України. Гроші вже на даний період отримало понад 2,3 мільйона людей. Майже 210 мільйонів гривень уже витратили. Про це зазначив Шмигаль на тижні під час засідання уряду. Скажу по правді, я своєї 1000 так і не отримала, адже не всі банки видають гроші оперативно. Ну, а за словами прем'єра, українці переважно зможуть витратити ці гроші на книжки, кіно, театри, ну і залізничні квитки, що вже зробили. Чи реально купити книги? До прикладу, здати їх назад і отримати готівку, купити алкоголь чи речі побуту – у цьому всьому спробувала розібратися моя колега Ольга Матвєєва. На квитки у кіно та театри, в спортзал, на книги, транспортні перевезення або ж для пенсіонерів – на ліки. Щоб бабка піде в кіно чи фітнес. З понеділка почали виплачувати обіцяну 1000 гривень повністю вакцинованим українцям. Подати заявку можна лише у додатку «Дія» за наявності зеленого ковідного сертифікату, а отримати гроші на віртуальну картку, яку запустили поки лише 6 українських банків. Я чекаю. Чекаю, в мене є, я 2 рази вакцинована. Поки одні українці чекають, інші вже активно витрачають. Гроші віртуальні, але реальні. А як нею розрахуватися? Ну, так як будь-якою карткою. Тобто прикласти просто? Прикласти і все. Більше третини грошей із програми «Є підтримка» українці вже залишили в книгарнях. Книжковий бум впродовж останніх днів спостерігається і у Луцьку. Адже до програми долучилися майже усі книжкові магазини міста. Статистики нема, але кожен день люди йдуть з цією тисячою. Тобто вже якийсь тиждень, а може більше, люди приходять з цією тисячою. Це дуже добра підтримка і магазинів, і книговидання українського, бо ну, мало в нас люди насправді читають. На другому місці – квитки у кіно. Їх в Луцьку теж вже можна придбати за віртуальну 1000. Ну, наразі кожен день приходить десь по 5-10 людей, звертаються стабільно. Надію, що допоможе бізнесу, те, щоб відшкодувати ці збитки. А от в драмтеатр за ковідну 1000 поки не сходиш. Тут наразі лише встановлюють термінал. Спеціально, аби є підтримка, запрацювала. І люди стали ближчими до культурного життя. Днями, обіцяють, він запрацює. У вихідні, коли й розпочнуться святкові вистави, вже можна буде купити квитки за віртуальні гроші. Наближається Новий рік, будуть різдвяні концерти великі, буде різдвяна ніч, будуть інші вистави нашого діючого репертуару. І ми будемо раді, якщо люди скористаються 1000, виділеною для цих потреб, і прийдуть, переглянуть наші вистави. Адже підприємці, чий бізнес входить до програми, в один голос запевняють, користь від ініціативи є. І якщо для лучан вона віртуальна і здебільшого розважальна, то для підприємців неабияк потрібна. Василь Петрищак в мережі спортзалів вже встановлює термінали, аби цю підтримку отримати. Цими коштами можна скористатися, як і проплатити комунальні послуги за спортзал, так і вони будуть на рахунку підприємця. Тож і лучанам за ковідну 1000 пропонуватимуть не лише абонементи на відвідування залу. Або спортивне харчування, чи коктейлі, чи персональні заняття, тобто вже на їхню думку, як вони вважають за потрібне. І поки підприємці із простягнутими руками чекають, коли до них прийдуть охочі витратити віртуальну 1000, лучани ще вагаються, як зробити це із користю. Я думаю, що так як для мене пенсіонера, і там прийнято рішення, що там можна буде за ту 1000 придбати якісь ліки, ну то це позитивно. На похід в кінотеатр, в театр розвивати культурне мислення і таке подібне. Краще б якісь підняли зарплати чи якісь стипендії видали, або якусь соціальну допомогу людям пенсійного фонду. Тобто, ну, я не розумію, кіно, так немає цього смислу. Я вакцинована, але мені ще ніяка 1000 не приходила, ну, я не бачу ній сенсу. А будете використовувати, якщо вона прийде? Якщо прийде, піду у спортзал, запишуся. В інтернеті вичитав, на ці гроші куплю книжок і здам на макулатуру. І буде якась вигода. Виплати вакцинованим українцям тільки стартували, тож усі, хто чекає віртуальних грошей, отримають їх у найближчі дні. А для тих, хто не має застосунку «Дія» або його не підтримує телефон, у мене такі кнопочні. В Мінцифри обіцяють розробити алгоритм, за яким можна буде отримати ковідну 1000 у відділенні банку. Щоправда, теж віртуально, аби витратити її лише у тих сферах, що постраждали через пандемію. Ольга Матвєєва, Дмитро Сердюк, 12-й канал.
Аби свято не перетворити на трагедію, уявіть собі, піротехніка, бенгальські вогні, хлопушки можуть не тільки зробити наше свято яскравим, але й завдати болю і травм. Ну, а це, як не казати, це відірвані пальці, травми очей, рвані рани і навіть опіки дуже сильної складності. І це далеко не повний перелік того, що може статися від петарди чи хлопушки. ДСНС попереджає, що небезпечна відстань до хлопавки чи бенгальського вогня – майже півметра. Другий клас небезпеки – це петарди, так звані фонтани, радіус небезпеки – до 5 метрів. Тож, якщо у новорічну ніч надумаєте використовувати піротехнічні засоби, подбайте про власну безпеку. Про небезпечні наслідки розкаже моя колега Марія Вавренюк. Піротехніка – річ ефектна та вельми популярна, особливо серед молоді. Ті експерименти люблять і нового року не чекають. У 18-річного Вадима петарда вибухнула у руці. Хотів затушити фітілька, фітильок не затушився і розірвало пальці трохи. Без одного нігтя на руці, зате з уроком на все життя. Вадим каже, це була остання його покупка петард. Добре, що з рукою вже справи кращі, можна ворушити пальцями. Купив там в одному селі. За 8 гривень я не думав, що вона так рване, П-160 пікарда. Як тільки зима, в опіковому відділенні є перші пацієнти. Тут вони через необережне поводження з піротехнікою. Тому що ця інструкція, яка написана на самій коробці, як правило, ніколи не читається, тому що давай бігом вже, бо треба зробити вау. Те, що стається з руками, каже лікар, ще те видовище – розірвані та закривавлені. Розриви тканин, звичайно, вони кровлять, розриви судин, сухожилки. За словами лікаря, гірше, ніж опіки й поранення – контузія м'яких тканин. Коли відмирають, наприклад, пальці, тут не обійтися без травматичного шоку. Пацієнтів готують не тільки фізично, а й психологічно. Часто, щоб врятувати руку, потрібно провести не одну операцію. Травматолог Богдан лікує геть маленьких. Розповідає, якщо потерпають не руки, то обличчя. Що петарда все-таки це є переважно паперова, вона, тобто картонна, вона розлітається на дрібні фрагменти, які, власне, і ведуть до пошкодження. Не вибухова там момент, чи момент спалаху, чи момент того самого горячого газу, а, власне, це є сторони тіла. Одразу наступають різкі печіння, біль та сльозотеча. У такому випадку треба якнайшвидше звернутися до лікарів, аби ті безпечно видалили сторонній предмет. Вдаляти і правильно лікувати, щоб потім, ну, власне, не втратити око. Хоч медики постійно наголошують на небезпеці і тому, що поводитися з такими запавками потрібно правильно, випадків з травмами не меншає. Крім того, щороку в новорічну ніч соцмережі рясніють повідомленнями про те, що є й ті, хто від фаєрверків, петард та іншого роду піротехніки страждають. Це люди похилого віку, учасники бойових дій та діти. В Україні вже не раз реєстрували петицію про заборону піротехніки. Правда, пропозиції не набирали достатньої кількості голосів. Утім, кожен регіон та місто можуть самостійно вирішувати, можна чи не можна святкувати з піротехнікою. Новий рік, вона повинна по-святковому бути. Ну, бажано їх на дворі. На дворі безпечно. Не так безпечно, а в хаті то дуже. Ну, зараз негативно відношуть салютів. А чому? Тому що це ж вони негативно впливають на учасників АТО. Діткам подобається. Ну, дуже забагато тих салютів на Новий рік. Пахкають як війну. Нам війни і так вистачає. Так що я думаю, що це лишнє. А різновидів піротехніки нині багато і на різний гаманець. Хлопавки, бенгальські вогники, петарди, римські свічки і, звичайно, салюти. Найдешевший салют, який ми знайшли, вартує 250 гривень. Самі дешеві. Іде на 20 метрів висота, 25 метрів висота, 30 метрів висота. Тут різнокаліберні вже. А ось цей салют за 4,5 тисячі гривень подарує свято на 69 секунд. На два села, як говорю, буде видно. Також можна вибрати візерунки, якими стрілятиме фаєрверк, висоту і звуковий супровід. Дехто каже, що гроші на вітер. Кожного ж своє. Головне під час святкування Нового року, кажуть і медики, і продавці піротехніки, правильно з нею поводитися. Передусім, купувати піротехніку краще у перевірених магазинах, інструкцію читати, а ще краще дотримуватися її. Не використовувати пошкоджену піротехніку та не зберігати її біля батарей чи будь-яких обігрівачів. Не можна носити піротехніку в кишенях і підпалювати її, тримаючи в руках. А запалюючи фаєрверк, не треба над ним нахилятися. Також потрібно якомога швидше відійти на
безпечну відстань – 30-50 метрів. Підходити до будь-якої піротехніки варто через 2 хвилини після закінчення роботи. Якщо ж вона спрацювала незаплановано, слід залити її водою і тільки після цього викинути, як звичайне сміття. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, Василь Марищук, 12-й канал. Глобальне потепління чи зміни клімату? Як можна назвати витівки природи, які відбулися за цей 2021 рік? Лише цього року понад 100 стихійних лих трапилося на планеті, і це найсильніші дощі, шквали, урагани, торнадо, а ще посухи і повені. Новина на тижні. У Кенії через посуху помирають жирафи. Науковці кажуть, причина таких змін – діяльність людини. Загалом, за підсумками експертів, у 2022 рік разом із вами ми йдемо із 3 дуже великими небезпеками. Це загострення конфліктів між державами, стан психологічного здоров'я людей після ковіду і найбільш гостро стоїть проблема екології. За останні 20 років і Волинь мала, уявіть собі, найхолодніше літо 2021 року. А ось якої погоди чекати далі? І, зокрема, на Новий рік дивимося. Повені цього літа у Німеччині, Австрії, Польщі та в Італії забрали життя не однієї сотні людей. Окрім цього, горіла Росія, Туреччина, Сицилія. Ну і не тільки ці масштабні катастрофи були у 2021 році. Основний шкідник планеті – це парникові гази. Експерти кажуть, що нині вони фактично зробили теплицю над усією земною кулею. Відтак, температура усієї планети зросла на понад 1 градус. Що це таке? Уявіть собі, ось поліетиленовий пакет, всередині наша земна куля. Сонце нагріває планету, але парникові гази назад це повітря аж ніяк не випускають. Якщо температура Землі доросте до 1,5 градуси, це спричинить масштабні посухи і катастрофи. За підсумками масштабної екологічної конференції в Глазго, діяльність людини спричинила зміни клімату. І поки триває цей сюжет, кількість викидів СО2 в атмосферу планети щогодини зростає. Внаслідок роботи наших промислових підприємств, комунально-побутової сфери, де ми опалюємо наші приміщення, так, роботи транспортної сфери, роботи сільськогосподарського комплексу, тваринницькі ферми, зокрема, є причиною. В атмосферу здійснюється викид великих обсягів так званих парникових газів. Віталіна Федосюк не один рік працює зі студентами і каже, краще уникати терміну «глобальне потепління» і говорити про глобальні зміни клімату. Вони несуть за собою те, що бачимо по завершенню цього року – снігопади в Бразилії та Італії, торнадо в Америці і посуху в Кенії, через яку загинули жирафи. Про аномальні витівки природи цього року кажуть і дані обласного гідрометеоцентру. Ми привикли дійсно весь час говорити про глобальне потепління, а тут оцей рік виліз якось так нежданно-негадано. У нас не було практично літа, бо в нас серпень заливало дощами, липень також заливало дощами, а в жовтні місяці в нас перший раз за 40 років практично не було опадів. Саме короткий час за останні, можна сказати, 20 років у нас таке літо було. От такий аномальний рік вийшов. Ростислав Бондару каже, такі дані аномалії вразили. Це вперше за 20 років. Дуже холодне літо говорить про зміну клімату і на Волині. Середня температура нашого краю за цей рік відстала на декілька градусів. Світові науковці пояснюють, похолодання має пряме відношення до глобального потепління. Нинішні мінусові температури в Європі разом із колосальними снігопадами – це більш, ніж просто справжня зима. Їх спричинили порушення у так званому полярному вихорі над Північним полюсом. Важливу роль у цих процесах, ймовірно, відіграє сильне потепління Арктики. За останні 40 років середня температура повітря в Арктиці зросла втричі. І ці зміни впливають на погоду в Європі теж. Як наслідок, одразу на зміну осені в Україні майже з першим днем грудня приходить зима. Цей рік, як ніколи, получився так, що в нас 6 місяців в цьому році температура повітря була середньомісячна нижче норми. Тільки, ну, не враховуючи грудень. Но грудень я бачу теж. Окрім похолодання, цей рік приніс максимальну кількість грозових фронтів. Зростає число, от по Україні буду казати, гроз, смерчів, шквалів. А з грозами пов'язані в нас градобої. Вдвічі зросла кількість грозових явищ і градобоїв на Волині. Ну, це до прикладу. Аналогічно зростає кількість таких явищ, які називають хвилями тепла. От ми могли спостерігати таку хвилю тепла в кінці цього червня. І
І хоча сезон відпочинку на Волинських озерах через похолодання був недовгим, опади, грози і шквали допомогли наповнитися найглибшому озері в Україні. Хто живе на Волині, ми ж привикли, що в нас тут постійно дощі, як казали, що як там очовий позир Волині. В цьому році, як ніколи, опади, можна сказати, на майбутнє врятували світязь. Саме в цей період літа Європу накривали зливи, які забрали не одну сотню життів. Особливо постраждала Італія та Німеччина. Про ці та інші факти масових стихій говорили на світовій екологічній конференції у Глазго. Лідери країн вирішили обмежити добування та спалювання вугілля, адже це впливає на рівень викидів СО2, і перейти до зелених видів енергетики. Але кожен із нас вже сьогодні теж може долучитися до збереження планети. Можливо, скоротити споживання електроенергії. Ну, як мінімум, встановити енергоощадні лампочки в себе в будинку. Як мінімум, виключати прилади побутові, які в нас часто працюють в режимі очікування, да? А вони при цьому теж електроенергію споживають. Кожен з нас може трошки скоротити витрати на продукти харчування, ну, можливо, задуматись над відмовою від м'яса. Але саме із м'ясом, ілюмінаціями і використанням електроприладів усі ми вже зовсім скоро відзначатимемо Новий рік. Яку погоду і примхи принесе 2022-й, залежить від Атлантичного океану. Саме там формується уся кухня погоди. І поки далекоглядних прогнозів на 2022 рік ніхто не береться давати, ми спрогнозуємо, чи чекати зими та лютих морозів під ялинку в новорічну ніч. Я думаю, там 26-27-е. 28-го в ніч знову буде десь до 10-13 морози, і в день біля 5-7 мороза. Проходити буде невеликий сніжок, ну, часом, місцями. І я думаю, що Новий рік буде в цьому році такий гарний, настоящий Новий рік. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Але якими б не були витівки природи, я хочу побажати усім, щоб за вашим столом, на вашій кухні ніколи не було дощів, шквалів і гроз. Ви знаєте, хочеться, щоб все було мирно і спокійно, особливо в ці різдвяні дні. Хто вже святкує Різдво за григоріанським календарем, я вітаю усіх зі студії 12-го каналу. Усім, хто попереду, обов'язково скажу це в наступних випусках. Ну і головне, рівно за 7 днів я вкотре чекатиму вас у цій студії. Мене звати Ірина Кудря. Бережіть себе і побачимося.